Повернення до формату великої вісімки, як і відновлення позитивних відносин між Москвою та Євросоюзом, загалом можливо лише після врегулювання конфлікту на сході України. Про це заявив президент Франції Мануель Макрон під час зустрічі з президентом Росії Путіним. А також додав, уже протягом наступних кількох тижнів може відбутися чергова зустріч у нормандському форматі. Французький лідер сподівається, що ці перемовини зможуть посприяти якнайшвидшому припиненню війни на Донбасі.